Сучасні реалії війни, постійної тривоги під впливом різних факторів потребують пошуку природних та дієвих методів психологічної допомоги. Одним із найпоширеніших є іграшка та ігрова терапія. Той Therapy Room – всеукраїнський благодійний проєкт, завдяки якому ігрові простори терапії іграшкою тепер є в багатьох куточках нашої країни. Невдовзі такий простір запрацює на базі Кременчуцького національного університету імені Михайла Остроградського. Можуть приходити діти, не тільки діти, дорослі. І це волонтерський проєкт, де вони можуть через взаємодію з м'якою іграшкою прожити свої якісь важкі періоди життя. А іграшка, як перехідний об'єкт, вона завжди дає можливість сказати не про себе, а про іграшку. Те, що ти відчуваєш, особливо дитина, яка не може ще сказати це, а вона може сказати, що болить у цього ведмедика. Іграшка – це про стабільність, іграшка – це про любов, про якусь безпеку, да, що можна обійняти і трішечки заземлитись. Тому моя ідея в тому, щоб цей проєкт був реалізований у нас в місті і саме у нас в університеті. Гра з іграшкою, яка з тобою, яка постійно поруч, дивним чином повертає почуття безпеки, віри та надії. Тому, якщо ви маєте можливість, принесіть іграшку до Кременчуцького національного університету імені Михайла Остроградського, а саме до 502-ї аудиторії, яка знаходиться у першому корпусі. Я думаю, що кожен, у кого є іграшки, лежать вдома, і ви вже їми не користуєтесь, ви можете приносити їх нам. Ці іграшки знайдуть друге життя тим, кого цього потребує. Дітям, дорослим, жінкам і навіть військовим. Бо іграшки, ведмедики, які військові сьогодні беруть з собою на фронт, як таке нагадування про те, що їх вдома хтось чекає. Тому ми будемо раді, бо ці іграшки, яку дитина обере в цій кімнаті, вона дарується дитині, вона йде з нею додому і взаємодіє з нею. Анна Литвин, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.